Майже 300 людей загинули на водоймах, серед них 19 дітей. Така статистика від надзвичайників від початку року. А яка ж нині ситуація саме на Дніпропетровщині та яких правил безпеки на воді має дотримуватися кожен? Про це у нашій студії поговоримо з головною інспекторкою Дніпровського районного управління ДСНС в області Ольгою Петренко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ольга, розкажіть, з початком літа чи збільшилась кількість загиблих на водоймах? Станом на сьогодні вода вже забрала 22 життя, з них одна дитина. Якщо порівнювати з минулим роком, минулого року 23 особи загинуло, з них дві дитини. Невелика, але тенденція до зменшення. Ми щоденно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, рейди спільно з поліцією, самостійно. Люди дуже багато відвідують водойми, незважаючи на заборони, всі хочуть покупатися в жарку погоду. Але тенденція йде, на щастя, на зменшення. Не на велику, там одна-дві особи, але все ж таки не збільшення, і це вже є добре. Розкажіть, які саме дії найчастіше призводять до нещасних випадків? Найчастіше нещасні випадки стають через нехтування правилами особистої безпеки, зайву самовпевненість, а також алкогольне сп'яніння. А як уберегтися от на воді? Тобто, що, яких правил має дотримуватись дніпрянин або будь-яка інша людина? Перш за все, заборонено купатися на несанкціонованих пляжах. Особливо звертати увагу і не купатися поблизу човнів або іншого річкового транспорту, який проїжджає. Ні в якому разі не пірнати там, де невідоме дно. А також звертати увагу на час доби, коли відвідуються водойми. Краще за все це робити або до 11-ї, або після 16-ї, коли не таке агресивне сонце. Розкажіть, от зараз у нас на Дніпропетровщині, чи є пляжі, де можна, де дозволено купатися? Ні, цьогоріч на території Дніпропетровської області за рішенням органів влади відсутні місця для купання, як і минулого року. А з чим пов'язана оця заборона купання? Перш за все, це масове скупчення людей. Біля пляжів відсутні укриття. По-друге, рятувальники не обстежували дно, не бралися проби води, не здійснюють чергування ні рятувальники, ні медики. Тому, якщо людина і прийняла рішення відвідувати пляж, відповідальність полягає на саму особу. А от якщо, наприклад, взяти водойма, де є там, можливо, якісь боєприпаси, не здетонувавши, це теж якась небезпека ще для жителя? Звісно, по сьогоднішній день рятувальники знаходять боєприпаси ще часів Другої світової війни. Нова війна лише додавала їм роботи. Так як цьогоріч на пляжах дно не обстежувалося, є ризик виявлення вибухонебезпечних предметів. Дякую вам, пані Ольга, за змістовну розмову. Дякую. Нагадаю, до нашої студії завітала інспекторка Дніпровського районного управління ДСНС в області Ольга Петренко. Вона розповіла про кількість нещасних випадків на водоймах Дніпропетровщини та дала поради, як уберегтися.